Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 12 грудня, п'ятниці. Сьогодні у випуску. 2 гривні 50 копійок. Такий тариф на проїзд в маршрутках затвердив міський виконком. Воїни світла. Аби побороти темряву, сумчани прийшли мітингувати під стіни Сумиобленерго. Подвійна втрата. Суми прощаються з двома відомими городянами. 2 гривні 50 копійок. Такий тариф на проїзд в маршрутках затвердив міський виконком. За умови, що перевізники у будні випускатимуть в рейс так званий соціальний транспорт за ціною 2 гривні. Новий тариф не розповсюджується на низку перевізників, що не подавали розрахунків до мерії. Позачергове засідання виконкому зібрали через відключення світла у Сумах, але голова міської асоціації перевізників переконав внести до порядку денного питання збільшення тарифу на проїзд у маршрутках. Каже, підприємці розробили нові пропозиції – тариф 3 гривні у вхідні і 2 гривні 50 копійок у будні. Окрім того, передбачається проїзд за ціною 1 гривня дітям до 10 років, 2 пільгових місця для пенсіонерів та інвалідів, а також так звані соціальні маршрутки. Перевозчики розглядали питання про те, щоб залишити на кожному маршруті, в залежності від кількості машин, соціальну машину, так називаємо, тобто ціна, яка не міняється, ця машина буде курсувати приблизно раз в півгодини. Тобто, скажімо так, пропозиції були до 10 машин залишити одну машину, свіше 10 машин залишити дві машини. Тобто ціна 2 гривні. Члени виконкому пропозицію цікавляться, але зауважують, про тариф 3 гривні не йдеться. Максимум 2,50. Серед умов – ремонт маршруток до березня наступного року, обов'язковий облік виданих квитків, щомісячна звітність перевізників перед відділом логістики та зв'язку і 20% рухомого складу на перевезення соціально вразливих верств населення. Ми пропонуємо вартість одного пасажироперевезення, крім маршрутів, 8, 51 та 53, це в додатку 1, там де написано, 2,50. Далі, другим пунктом в цьому додатку, вартість одного пасажироперевезення в будні дні, крім маршрутів 8, 51 та 53, для соціально вразливих верств населення 2 гривні. Додаток 2. Там, де вартість одного пасажироперевезення – це піщане, по зворотному напрямку по місту Суми – 2,50, по піщаному – 3,50, і другий пункт, там, де було 3 гривні, вартість одного пасажироперевезення учнів перших 11 класів – 2 гривні. Виконком вирішив голосувати за пропозиції перевізників у вигляді змін до вже існуючого рішення про тариф. Свої голоси «за» віддали 7 із 9 членів виконкому, у тому числі міський голова та його заступники. Утрималися Дмитро Лантушенко та Максим Галицький. Іван Бортнік пояснює, прийняв таке рішення після консультацій з правоохоронцями та силовиками, аби зняти соціальну напругу у місті. Розхитують ситуацію не тільки, скажімо так, експрацівники міської ради, не тільки перевізники розхитують, деякі, а ще сьогодні в цю соціальну напругу втручаються всякі люди з сепаратистськими наклонностями і бажаннями. І тому ми сьогодні, чому я голосую? По-перше, я голосую для того, щоб зупинити ці розхитування ситуації, але робоча група буде працювати і ми доведемо реальний тариф, який він буде. Новий тариф 2 гривні 50 копійок вступить у силу після підписання додаткових угод. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. Воїни світла. Аби побороти темряву, сумчани прийшли мітингувати під стіни Сумиобленерго. Озброїлися не лише скаргами, а й пропозиціями. Як пройшла та чим завершилася зустріч підприємства з обуреними сумчанами – дивіться далі. Не витримали під тьми близько сотні сумчан. Зізнаються, відключення довго терпіли мовчки, аж поки деякі райони міста знеструмили на весь день. Своїми бідами наперебій діляться молоді мами. Нужно отключать равномерно по всем регионам, но не по 8, по 9 часов подряд. Я уже не говорю о технике, о том, что у нас котлы, холодильники, все остальное. Может взорваться котел, оно на отопление. Котел может не выдержать скачки давления, может взорваться. Представляете, какой-то вообще
Это просто страшно. Продукты в мусорке, стиральная машинка. Холодильники размораживаются. Ломаются. Пусть выключают, но в то время, когда я сижу 11 часов без света, а вся остальная вот 9-й мікрорайон світиться, ну как бы обидно. Люди не розуміють, чому супермаркети зі світлом, а переповнені школи і садочки працюють у темряві. В театральному класі на наступному тижні у нас вистава, ми не можемо взагалі прорепетувати, бо нема світла, ні музику включити, ні цілий день сидимо при темноті. Їду за садочок за дитиною, дитині 3 роки. Вони сидять 16 чоловік, 16 діточок, кругом стола, кругом воспітательки, із свічкою, посередині стоїть одна свічка. З 3 годин вже темно. Вихователі і няні, я їм просто не заздрю. Діти розбігаються, вони сидять при свічці або при фонарі. Як можна нагодувати? Вони вже 3 дні оце приходять додому голодні. Чому світло відмикають постійно в тих самих районах і замість обіцяних кількох годин на цілий день? Відповіді чекають від керівництва Суми обленерго. Ко всім людям, що приходять, а не всім чоловікам. Ко всім людям. У нас маленькі. Пусть сюди давай. До натовпу ніхто не вийшов, натомість запросили до приміщення журналістів та найактивніших мітингувальників. Уже в кабінеті технічний директор підприємства пояснив, що в режимі економії живе вся країна. Оскільки відключення відбувається в аварійному порядку, попереджати про них неможливо. Віяльні графіки є, але їх поки не затверджують на державному рівні. На сьогоднішній день такого графіка ні в інструкції, ні в роз'ясненнях Северної системи написали, що давайте ми введемо цей вірний графік. Нам запретили це робити, сказали, що цей графік не являється законним, інструкція не предусмотрена, і вводити його ми не даємо команду. Тому зараз совершенно вірно, ми живемо в аварійному графіку. Всупереч цьому сумчани просять відмикати світло за чітким графіком і по всьому місту рівномірно. Такий підхід спробували в Шостці. Шостка, от уже 2-й день, вони живуть, от 2 години є, 2 години ні. Тобто вони переводять по 2 години ці графіки. Бригади, персонал, який розсаджений на підстанції, бригади, які їздять, об'їжджають кожне там определене кількість точок, які виключають, а через 2 години, да, шостка. Сьогоднішнього дня, це 2-й день сьогодні, сьогодні шостки починають цю бригаду одну, встретили, там, розбили машину бітами, сказали, ще раз приїдьте виключати їм. К чому це приводить? У Сумах так експериментувати не збираються. Аби зменшити тривалість знеструмлення, планують збільшити кількість одночасно відключених споживачів. Поки ж обленерго прогнозувати ситуацію не береться, хоча профільний міністр обіцяє відміну відключень з 15 грудня. У відповідь городяни вирішили створити робочу групу, яка контролюватиме справедливість та доцільність знеструмлення. Наталка Лисенко, Володимир Спасьонов, АТВ. Сумська міська влада хоче покласти край енергетичному колапсу. Виконавчий комітет направив звернення до Міністерства енергетики, облдержадміністрації та народних депутатів з проханням розібратися у ситуації з аварійним відключенням світла у Сумах. Міський голова обурений аварійними відключеннями електроенергії у Сумах. За його словами, деякі споживачі вимушені сидіти без світла вже по 9 годин. У місті назріває соціальна напруга. Ситуацію треба змінювати, треба припиняти цей безлад, тому що це називається вже енергетичний колапс. Сьогодні це все знаходиться в приватних руках. В приватних руках людей, які мають великі кошти. Ми в народі їх називають олігархами. Вони повинні сьогодні повернутися обличчям до народу. Якщо ви не маєте ефективно працювати в цій сфері, якщо ви не можете забезпечувати сьогодні вугіллям свої підприємства, якщо сьогодні в Донецькій області знаходяться пусті склади на ТЕЦ, але не пусті склади на шахтах, і сьогодні є можливість доставити, але для цього немає диспалива, те, що вся країна бачила по телебаченню, то вибачте, це сьогодні ваша проблема, тому що ви заробляєте на цьому кошти. Начальник міських електричних мереж переконує, обленерго виступає за віяльні відключення, але вплинути на ситуацію не може. Ми теж обращались і в Міненерго, тому щоб розрішили нам віяльні графіки вводити, щоб якось упорядочити це відключення. Что будет, и я так понимаю, исполком будет по такому же поводу обращаться тоже в Министерство энергетики. Если это произойдет, значит произойдет. Если нет, то мы еще на понедельник мы готовы уже, Александр Николаевич, дадим вам на согласование еще более расширенные эти графики. Чому у Сумах не запроваджують вільні графіки відключень, не розуміє депутат міської ради Олександр Байдак. За його словами, у інших містах вони працюють. А чим
Чернігівське обленерго відрізняється від Сумського обленерго. Нічим не відрізняється. Нічим не відрізняється. Олександр Миколаївич, ви знаєте, що в місті Чернігіві дійсно по 2 години відключається віерне, оце затверджений графік віерних відключень, він затверджений і він виконується. У мене знову такі питання. Чому в Чернігіві виконується цей графік, а в Сумах не виконується? Мені здається, що комусь це просто не потрібно, і хтось тут на місці, приватна якась структура, начебто нашого Сумського обленерго, просто йому не цікаво їздити аварійними службами і відключати ТП кожне поокремо. Підіймати питання потрібно на вищому рівні. За словами Віктора Волонтерця, житловий фонд, попри обіцянки Міністерства енергетики, страждає найбільше. Ми сьогодні за мешканців говоримо. Сьогодні мешканці знаходяться в найгіршому стані. І наскільки я пам'ятаю міністра енергетики, то він казав, відключення буде, але ми будемо не торкатися мешканців, ми будемо відключати підприємства деякі. Сьогодні підприємства працюють, а мешканці, вибачте, ходять. Усі члени виконкому проголосували за звернення до Міністерства енергетики, депутатів Верховної Ради, а також до обласної державної адміністрації. Ніна Поустовська, Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. Китайський енергетичний досвід сумському бізнесу та посадовцям презентували виробничі можливості та інвестиційні пропозиції однієї з китайських компаній, яка спеціалізується на технологіях з видобутку електроенергії і тепла. На дворі зима, а в будинках відключення електрики. Китайські бізнесмени пропонують вийти із ситуації за допомогою їхніх технологій. Учитывая сьогодні нашу заинтересованность в энергосбережении, внедрении новых технологий, мы с большим вниманием и интересом провели встречи с Янгом, и есть уже некоторые такие, вроде бы как, нормальные предложения для начала разговора. Щоправда, вкладати кошти на Сумщині не поспішають, вивчають наші можливості і свої потенційні ризики. Вже з'ясували, органіки у нас багато, щороку вона відновлюється, треба тільки вміти збирати. Головна мета мого першого візиту – отримати максимум інформації. На сьогодні ми не робимо жодних конкретних пропозицій чи заяв про впровадження інвестицій в який-небудь проєкт. Перш ніж ми отримуємо усю необхідну інформацію з технічного та економічного аналізу. Отримувати електрику пропонують шляхом спалювання або піролізу біомаси. За сировину можуть слугувати відходи деревообробної промисловості, солома, тваринний послід. Замість спалювання біотопливо проходить процес піролізу і розкладається на біогаз, вугілля і смоли. Газ в подальшому буде використовуватися для виробництва тепла і електроенергії. Можуть будувати під ключ великі станції на ціле місто або маленькі на окремі підприємства. Ми інвестуємо та будуємо електростанцію для вашого підприємства. Також ми забезпечуємо технічну підтримку при експлуатації і виробляємо електроенергію. Ми розраховуємо отримувати щомісячні платежі за електроенергію від вашого підприємства, нижчою за вартістю вашого національного виробника. Щоб збирати солому чи сіно, мають спеціальну сільгосптехніку, розроблену саме для таких операцій. Тепер слово за нашими фахівцями. Ігор Стрільцов, Сергій Метенко, АТВ. Подвійна втрата. Суми прощаються з двома відомими городянами. Сьогодні в останню путь провели Костянтина Зайця, що 10 років очолював театр імені Щепкіна, а завтра ховатимуть заслуженого артиста України щепкінця Володимира Берелета. 19 років в театрі, з них 10 директором. Костянтин Заєць пройшов путь від робітника сцени до керівника, згодом очолив обласне управління культури. Його серце зупинилося на 76-му році життя. Пішов з життя і 44-річний Володимир Берелет, заслужений артист України, зіграв понад 100 ролей і став по-справжньому народним артистом для сумського глядача. Прощання з ним відбудеться об 11-13 грудня в фойє театру імені Щепкіна. Пускав сонячних зайців, пив каву та говорив про любов. Журналіст, поет і музикант, автор відомих романів «Рок-н-рол», «Стакан», «Кохання» та «Хмарочос» Валентин Терлецький презентував у Сумах свій перший моноспектакль. Виставу вже бачили у Запоріжжі на батьківщині автора –
та ще кількох містах України. Черга дійшла й до Сум. Журналіст за професією, він звик бути по той бік камери, але сьогодні софіти направлені на нього. Про свою творчість та враження від Сум Валентин Терлецький розповідає за годину до початку вистави. Її автор поставив за мотивами нової збірки віршів «П'ята пора року». Це наразі найсвіжіший мій продукт творчий, який я видав. Книжка для мене дуже важлива, дуже знакова і дуже дорога. Тут 100 віршів – це 8 років мого життя. В його творчому багажі три виданих збірки поезії, стільки ж романів, найбільш відомий з яких – рок-н-рол «Стакан кохання». Проза автобіографічна, герої реальні, а тому в рідному місті книга викликала ажіотаж, згадує Валентин. Тут є дещо скандальні епізоди такі. Орду не були? О, хотів про це сказати. Цікава реакція була запоріжців, всі себе, ясна річ, впізнали. Були нічні дзвінки мені з обіцянками набити морду при зустрічі. Половина людей ті, що впізнали, особливо друзі, я пам'ятаю Женя Шаруда. Так він, коли прочитав книгу, він бігав, мабуть, тиждень і кричав: «Ура, я тепер літературний персонаж!» Він його так вперло. Згадав Терлецький давню розмову з сумськими друзями з приводу найкрасивіших дівчат. Всім відомий факт, що в Запоріжжі, в Україні… Всім відомий факт, що в Сумах. О. Ну, і він ці глупості повторював сьогодні в педуніверситеті в присутності там 30 дівчат. І на щось розраховував. Я кажу, це просто щастя, що не вбили. А після відвідин Сум першого разу я зрозумів, що от після Запоріжжя Суми так йдуть на другому місці. А Україну я вже всю об'їздив. Наше місто поет порівнює з Любляною та називає світлим і теплим. Сюди приїздить не вперше, цього разу, аби презентувати виставу. Валентин налаштовує інструменти, а слухачі – серця, аби наступну годину разом із автором прожити його емоції і почуття. Ну що тобі сказати про весну? Така, як і завжди, але без тебе. Торкався травень тихо твого сну. Зірвав одежі вітер з твого неба. Я вірю в те, що нас з тобою двоє. Мені привезли друзі, сказали, що стоїть посмотрети. От я, собственно, грек вийшов. А ти чуєш мої смолоскипи, що пропалюють діри в серцях? Свою першу моновиставу автор назвав рядком із власного віршу. Щодо загадкової п'ятої пори року, то вона, впевнений Валентин Терлецький, живе у кожному з нас. Анна Світлична, Віталій Вірченко, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоєн. Знайте більше, залишайтесь з АТВ.